За ваше здоров'я допив смачних німецьких мінералів. Коротка інтеграція. За ваше здоров'я. Але сьогодні я вам розповім про дуже гарний, але безтолковий девайс. На мою думку, безтолковий, тому що я не знайшов, де я можу його застосувати. Це у нас буде Pixel Watch. Це перший годинник від Google. Вони там разом з Fitbit зробили супер нанокрутий девайс, який я не знайшов, як його можна використати. Ну, можливо, ви знаєте, як його можна використати. Ви напишіть, будь ласка, це в коментарях. В ньому в комплекті йде такий додатковий ремінець і бездротова зарядка з Type-C. Вона заряджається зараз від мого MacBook'а. І, до речі, дуже швидко зарядилась. От ми приблизно хвилин 20 готувалися до цього відео, і вона зарядилася на 90%. Два тижні тому моя доця каже, мені срочно потрібно змінити телефон. Він у мене глючить, у мене екран поломаний, наполовину не працює. І почала жалітись мені. Я просто сходу сказав, забирай мій телефон. І вона була в шокі. А мені було приємно, що вона в шокі. І я віддав їй свій телефон, забрав у неї її телефон, почав просто відчув себе в її шкірі. Я пару днів походив з ним. Немає не всі, немає купу всяких різних фішок, які були у мене раніше. І це дуже обмежує мене. Я вирішив, що мені потрібно новий девайс. І я купив собі отакий девайс, Pixel 7, тому що Pixel 7 Pro. Тому що я більше полюбляю Android, iOS мені якось не заходить. Не знаю, мені, можливо, ще треба спробувати себе ще один раз з iOS, але раніше він мені не заходив, і я просто перейшов на Android і користуюсь вже багато років Android. MacBook мені нормально підходить, тому що це нормальний комп'ютер, яким можна користуватись, поставити туди любу програму, яка мені подобається. І це просто кастомний девайс, який я можу юзати для своїх цілей. В подарунок до Pixel 7 мені прийшов такий чарівний девайс в такій коробочці. Все дуже гарно, написано тут LTE. На момент, коли я робив замовлення, варіанту вибрати годинник з LTE, який йшов в подарунок, у мене не було. Функція була неактивна. Я пізніше зайшов на сайт, ще там дивився, просто, можливо, щось мені ще захотілося би купити від Google. Ось, заходжу, а варіант з LTE з'явився. І я вирішив, що мені срочно треба замінити девайс на LTE. Я відправив цей годинник в Google. До речі, мені сподобалось те, що Google, незалежно від того, що акція закінчилась, вони мені замінили годинник на LTE, такий, як я хотів. Це дуже класно, вони мені відправили код спеціальний. Я його при замовленні ввів, і мені прийшов годинник з LTE. Єдина проблема, що я це LTE не можу використати. Не знаю, в чому проблема. Я не можу підключити сюди eSIM. Як воно працює, я не знаю. Я декілька днів промучився. Не мучився, а просто грався. І витратив час на це. І в мене не вийшло, я не знаю. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, як це зробити. Буду дуже вдячний. Наскільки я розумію, LTE тут працює так. Якщо у мене є телефон при мені і годинник, то все працює через телефон. Годинник – це як додатковий девайс, він по Bluetooth коннектиться і працює. Коли у мене поруч немає телефону, тоді я можу, воно автоматично якось підтягує eSIM, тому що там є варіант не включити функцію LTE, а є варіант автоматично. І я так розумію, що якщо біля мене є телефон, все працює просто з телефону. Годинник – це як додатковий. Я можу розмовляти через годинник, можу розмовляти через телефон. Ось. І воно працює по Bluetooth. Як додаткова гарнітура. Якщо біля мене немає телефону, то воно автоматично підтягує мою eSIM. Ось. І я можу розмовляти по телефону, прямо з годинника без телефону. Неважливо, де я знаходжусь. Але в мене воно так не працює. Налаштування, коли заходиш в додатку, заходиш в налаштування LTE, там немає можливості щось налаштувати. Просто пусто.
Ось. Я не знаю, як це працює, у мене не вийшло нічого підключити. Ось. І я просто вважаю, що це просто дорогий девайс, який гарно виглядає на руці. Циферблати, там, повідомлення, воно все гарно працює. Ось. Але недовго, тому що батарея тримає тут один день, ну, одну сутку. Получається, що вранці я зарядив телефон, і на наступний день, орієнтовно десь до 11 години, мені треба знову зарядити його. Це якщо я годинник просто ношу на руці і нічого не клацаю. Якщо я починаю щось клацати, скоріш за все він сідає за день. Просто зранку до вечора, і мені потрібно заряджати його. А тут є функція там відслідковувати сон, мої кроки, купа всяких різних фішечок. Але мені би хотілося, щоб я просто вдягнув годинник, вів свої дані, там вагу, зріст, ну, що ще там вводиться, рік народження чи що, я не пам'ятаю. Ну, тобто, вага, зріст основне, напевно. Ось, я ввожу ці всі дані, і воно працює автоматично, воно мені все, всі повідомлення видає, коли мені треба ходити, все воно автоматично працює. В мене воно просто, от, я проносив його 2 дні, от, і я просто іноді звертав на нього увагу, тому що він плямка в мене на руці, але більше я працював з телефону. Тобто для мене він просто безтолковий девайс. Всі функції, які в нього є, якими я там користувався, можуть бути і на девайсі, який там коштує 20-50 євро. Виходить, 429 євро – девайс, який, по суті, мені не потрібен. Я не знаю, що я далі з ним буду робити. Можливо, ви знаєте, як його застосувати краще, ніж я. Напишіть в коментарях про це. Тому що, ну, реально, якби, начебто, класний девайс, виглядає дуже гарно. Годинник працює на VROS, можна підключити тільки до Android. З айфонами він не працює. Якщо раптом хтось, йому сподобалось дизайн цього годинника, і він хоче, у нього iPhone, і він хоче цей годинник купити, він не підходить. eSIM у мене не вийшло підключити, я не знаю з яких причин. Виглядає він гарно, циферблати там гарні, всякі там плюшечки, воно гарно виглядає, але я його використовував, ну, можливо, на 1%. Тому що, в принципі, ті функції, які там є, вони мені не потрібні. Мені б хотілося просто, щоб я вдягнув девайс, я просто, якщо я ходжу, він автоматично определяє, що я пішов ходити. Ось. Якщо я бігаю, він автоматично определяє, що я бігаю. Якщо я катаюсь на велосипеді, він автоматично определяє, що я катаюсь на велосипеді. Якщо він... Якщо я, наприклад, сів на автомобілі і поїхав, він автоматично определяє, що я їжу на автомобілі. Ось, навіщо мені сидіти там, клацати і ці всі функції налаштовувати? Навіщо мені включати, що я пішов бігати? Для чого мені це? Ну, можливо, я не такий, ну, звісно, я не такий спортсмен, як, може, багато людей, але, ну, мені б хотілося, щоб це просто працювало на автоматі. Щоб я, ну, наприклад, в Google є така функція хронологія, і вона відслідковує досить нормально, наприклад, і кожен місяць мені сама викидує хронологію, що я робив, скільки я ходив, скільки я їздив, скільки я на автомобілі, скільки на велосипеді, і вся в мене хронологія є. Навіщо мені цей девайс? Я не знаю. Просто безтолкова, гарна іграшка, яку я можу носити на зап'ясті. Ось, виглядає вона, ну, мені подобається, все зроблено дуже якісно, заряджається швидко, розряджається ще швидше. Тобто, якщо ви знаєте, як можна заюзати оцей девайс, я отримав задоволення від користування і сказав, оце девайс, без якого я жити не можу. Воно виглядає, да, біля пікселя воно виглядає, ну, гарно, стильно. Ось, але я просто не міг знайти йому застосування. Якщо ви знаєте, як його заюзати по максимуму, щоб я отримав задоволення, і ви вважаєте, що цей девайс дуже крутий, просто поділіться в коментарях або дайте лінк на ваше відео, на ваш відгук. І ще мені цікаво, от як працює LTE. Я декілька днів витратив на те, щоб підключити LTE. І я не зміг підключити LTE. Як воно працює, я не знаю.
Там є список операторів, з якими вона працює. України там немає. Можливо, з-за того, що в мене Україна, воно не підтягує і не працює. Але, ну, якщо б воно не працювало з, ну, з Е7 України, то воно б, напевно, ну, написало мені, що не підтримується там Е7, ще щось, ну, якусь інформацію, що мені далі робити. Ну, тобто, девайс гарний, безтолковий. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Дякую всім за увагу. Перемога за нами!